Дорога наша Альона, вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаємо тобі всього найкращого, дуже хорошого настрою, позитиву. І щоб ти залишалась такою, як ти є, і тягнула нас всяких таких поганих на такі проекти, які ти на нас завжди тягнеш. І багато тобі пригод, і багато тобі сюрпризів в житті, і багато позитиву, і багато хороших друзів. І любові, і гармонії. І дякуємо, що ти нас взяла в цей проект. Так що привіт тобі з сонячної Італії. Beri nasıl? Mutlu yıllar. გილოცავ დაბადების დღეს ყველაფერს საუკეთესოდ გისურვებთ ცხოვრებაში. იყავით წარმატებული, ბედნიერი და სულ სიყვარულით, ბედნიერებით, ღიმილით და ულამაზ დღეებით სავსე ყოფილიყო შენი ცხოვრება. It should be just happy birthday. Happy birthday.